попросили мене зняти сівалку Андерсад 600 Sprint 600S. Ось. І John Deere 8R. Вже все ставиться на свої місця. Другий день. Всім привіт, колеги! Другий день міжнародного форуму. Всім привіт, з вами Ігор Михневич, і я сьогодні на агроділянках. Зараз ще 8310 з Вандерштатом. Теж дивіться, тут все гарно, прикатує, зразу дискує, підготовує площу і сіє. Ось. І що, я вам хочу сказати про John Deere 8R від AgroSem. Дивіться, той моцний. Колеги мене просили зняти, як він, що там. Що помінялося в ньому? Це є фари. Бачите, верхні такі тоненькі, гарно зробили. Дзеркала оновили. В них оновили дзеркала, в них оновили потужність самого трактора AgroSem. Це вже старі 8310R. Бачимо, як працює трактор. А зараз ми переглянемо трактора 8R від AgroSem 340. Бачимо, опс, пішли всередину. Думаю, цікаво зараз вам буде, що до чого. Бачу, і ще одне вам хотів сказати, колеги, друзі. Саме головніше, що поміняли, що ручка тут може бути, а може не бути, а тут з самого низу відкривається. Колеги, друзі. Саме головніше, дивіться, тут дисплей, бачите, вже є два дисплея. Тут один, і зробили тут другий дисплей на сівалочку. Дивіться, оп. 8R. Тут ми маємо передачі. Автопілот, авто 1 і 2, вали потужності відбору, сівалки. Бачимо вже, дивіться, які гарні дзеркала, можна собі все робити, чотенько.
Роздивляємося консультації. Прошу йти за мною, кому цікаво. Кому цікава техніка, яка тут на локації виставлена, залишайтеся, розмовляйте, далі всі йдемо до техніки, яка буде працювати в полі. Так, коли зараз техніка буде працювати в полі, тоді ми зараз всі йдемо в поле до тракторів 8R, 8310, 288R-ки, Вандерштат, Дісква і Сівалка і Плуг. Бачимо, учасники підходять. Всі підійшли. Тут ми вас познайомимо з трьома одиницями, які покажемо в роботі у полі. Перша машина це у нас плуг Грегуар Бессон, виробництво Франції 7+1. Працює по полю та у борозді. Працюємо в даному випадку на 28 см, максимальна глибина обробітку до 35 см. Особливістю характерною цього плуга є, якщо звернете увагу на передню частину, закритий механізм оборотний, а також стійки грядільного типу. Висота рами, клірінс плуга 180 см, відстань між стійками 1 метр. Прошу подивитись на роботу. Так. Захват плуга, забув додати, регулюється від 30 до 50 см відповідно. Також переведення плуга з роботи по полю в роботу у борозді займає завдяки конструктивним особливостям плуга до 15 хвилин, недовго. Все робиться просто. Локації по озимих культурах – це озимий ріпак. Озима пшениця, також один сорт озимого ячменю. Ви подивитеся технологію вирощування нашу, яку ми використовували на ріпаку і на пшениці, а також вам буде розповідь про гібриди ріпаку і також про сорти озимої пшениці і ячменю. Бачу, багато хто вже з технологією ознайомився, зупинятися довго на ній не будемо. По ґрунтовій схемі вона традиційна, застосування кломазону, метазохлору, щоб, в принципі, ви робите. Єдине, хочу звернути увагу, що з осені тут одночасно знесенням ґрунтових гербіцидів застосовувався наш біологічний продукт Ліаном. Він дозволяє розганяти кореневу систему в складних погодних, посушливих умовах чи при пізніх посівах, якщо ми беремо озиму пшеницю. Зрозуміло, що ріпак не протрує йому окремо, але якщо ви маєте пізній посів озимої пшениці, то його можна додавати 1,5-2 літри на тонну зерна озимої пшениці. При протруйці буде більш швидше розвиватися коренева система. Далі традиційно використовували інсектицид, ріст регуляцію, то, що ви, в принципі, робите або сам тимоконазол, або в суміші з більш сильнішими. 6 метрів робочої ширини, машина значена для підрізання і передпосівного обробітку ґрунту. В даному випадку машина гарантована з диском 450 мм, 45 см з малим вирізом для роботи, діапазоні 5-12 см. Також агрегат обладнаний тяжким катком SteelRunner, що забезпечує хороше підтягування вологи і ущільнення ґрунту перед роботою. Диски розташовані кожен на окремій стійці на гумовому демпфі. Забезпечує
що забезпечує хороше проходження залишків на полі. Пропоную подивитись на роботу. Він все рівно забезпечує хороший контакт з ґрунтом і якісний обробіток ґрунту. Далі йдуть прокочуючі колеса, які розташовані шахматним порядком для того, щоб скидати з себе ґрунт, якщо є вологе полі, працюєте в вологих умовах. Також колеса розміщені кожне на своїй стійці, що добре, коли потрібно, наприклад, зняти колесо, це дуже швидко і зручно. Далі вже йде відповідно секція посіву насіння. Можете побачити ззаді, що кожен сушник, він окремо розташований на своїй стійці. Стійка має великий хід завдяки демпорам, які розташовані тут на балці, можете побачити. Завдяки цьому, навіть коли поле огроблене не найкращим чином, сівалка закладає насіння на задану глибину. Бункер сівалки 5000 літрів, 60 на 40 співвідношення. Відповідно доброго насіння. Ззаді прикочуючі колеса, які йдуть за сушниками, зроблені зі спеціального матеріалу, на який не налипає вологі. Вага сівалки 7600.